Любите відпочивати активно? Тоді вам у Скайпарк. Тут ви знайдете розваги на будь-який смак. А ще маєте змогу потрапити на нову забаву. Днями у розважальному центрі відкрили атракціон Sky Ninja. Першими його встигли випробувати славутські школярі. Сподобалось все. Всі атракціони, починаючи від батутів до ніндзя-зали. Чисто все. Дуже дякуємо власникам цього закладу, Скайпарку, адже хоч десь там можна попригати, розважитися з друзями. Мені дуже подобається те, що настроїли дуже класно. Дуже. Мені найбільше подобається оті сходи, що звисають над потолком. Дуже класно. Мені дуже подобається ваша атмосфера, яскраві кольори, символізують веселе життя, батути. Во. Можете собі уявити, ці діти, переважно школярі, недавно сиділи за партами, а зараз вони роблять, по-перше, зарядку, розминають свої м'язи, тонізуються, покращують свій настрій на подальші дні в тижні. Також ми допомагаємо дітям навчитись на батутах робити певні елементи, тобто сальто. Це також робить вже дитину з маличку спортивною, гімнастичною, додає росту. До слова, вхід для школярів зі Славути був абсолютно безкоштовним, бо Скайпарк вже не вперше організовує благодійні акції. Наша ціль – це здорові та щасливі діти. На жаль, не всі діти є щасливими у нас в країні. Ми намагаємося робити їх щасливими. Нещодавно до нас завітали дітки з Луганської області. Завжди допомагаємо таким дітям, робимо їхні дні веселими, щасливими. Отож, якщо шукаєте пригод та розваг, щедро приправлених гарним настроєм, тоді мерщіть до розважального центру «Скайпарк».